На Миколаївщині російські військові завдали ударів по населеному пункту Куцурубської та акваторії Очаківської громади. У Миколаєві 30 людей, які були поранені внаслідок російських обстрілів, отримали грошову допомогу. Подробиці у випуску. Засоби маскування і тактичної медицини, теплі речі та одяг для цивільних. Херсон отримав гуманітарний вантаж з Миколаєва. Зранку 3 жовтня о 9:33 та 12:55 війська Російської Федерації завдали артилерійських ударів по населеному пункту Куцурубської громади. Люди не травмувалися. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Крім того, в день 3 жовтня о 14:55 зафіксували артилерійські обстріли армії Російської Федерації по акваторії Очаківської громади. Загиблих та поранених немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. За інформацією районних військових адміністрацій у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах, день 3 та ніч 4 жовтня минули без обстрілів. Одноразову грошову допомогу виплатили жительці Миколаєва Вірі. Поранення жінка отримала на роботі. 2 метри я сиділа біля вікна, я спинула. І коли пройшов цей вибух, то склом мене посікло голову, я одразу почула, що таке тепле тече, навіть не до цього було мені. Я стала збирати речі після цього, і вся, в общем, состояние було, я не можу вам передати. Я не могла розуміти, що це могло произойти. Виписавшись з лікарні, Віра подала заяву на грошову допомогу. Говорить, ніяких проблем не виникло. Отримала 5,5 тисяч гривень компенсації. У мене 3 довідки були з лікарні, і я віддавала, і на основі цього я отримала. Аби отримати гроші, треба звернутися до районних управлінь соцзахисту або до департаменту праці та надати необхідні документи, говорить заступниця директора департаменту праці та соцзахисту населення Миколаївської міської ради Надія Скопенко. Написати заяву, додати до заяви паспорт, ідентифікаційний код, розрахунковий рахунок, на який буде перераховано кошти, та медичну довідку щодо підтвердження проходження лікування. Далі збираються всі заяви, засідає комісія, до складу якої входять лікарі. Члени комісії розглядають матеріали та пропонують виконкому розмір компенсації на оздоровлення, говорить Надія Скопенко. Лікарі, вони дивляться складність поранень і до 10 тисяч гривень – це можлива допомога. Залежить від складності поранення. Мають право звернутися і люди, які мали статус внутрішньопереміщених осіб і зазнали обстрілів, але були на території міста Миколаєва поранені та до поранення зареєстровані як внутрішньопереміщені особи. За словами Надії Скопенко, понад 700 людей зазнали поранень. З них більше 400 – жителі Миколаєва. Інші лікувались на території, але отримали поранення в інших районах Миколаївської області. За словами Надії Скопенко, в органах соцзахисту населення триває прийом документів щодо компенсації жителя Миколаєва, чиї рідні загинули під час обстрілів міста. На одного загиблого виплачується 20 тисяч гривень. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Арсена Кирилюка мобілізували в лютому 23-го року. Після проходження навчань чоловік в складі одного із підрозділів 46-ї бригади вирушив на запорізький напрямок. В ніч з 21-го на 22-го, о півдругого він мені написав, що я вас дуже кохаю, я йду на бойове завдання, чекай, все буде добре. Він на нього пішов. І зв'язок з ним втратився з 22-го числа. Куди я не дзвонила, кому я не писала, ніхто мені не відповідав. 28 вересня Тетяна отримала офіційне сповіщення. Вже потім вже хлопцям було відомо, що сталося, вже по рації там передали, ну мені просто не хотіли казати. Мені прийшла офіційна бумага, що ваш чоловік зник безвісті з імовірними пораненнями. Згодом Тетяні вдалося зв'язатись із командиром чоловіка. Він сказав мені, що мого чоловіка більше немає в живих, що він лежить в такому-то населеному пункті. Я запитала, чому їх не забирають, чому не йде підмога.
на те, що він сказав, на це він відповів, що готуйтесь до похоронів, більше нічого. Він більше зі мною на зв'язок не виходив. Побратими повідомили жінці. Бачили, як її чоловік загинув. Коли тіло повернуть додому, невідомо, говорить Тетяна. Якщо він дійсно, так як стверджують, що він загиблий, я хочу, щоб тих хлопців дістали. І якнайшвидше передали у сім'ї. Я дуже скучила за своїм чоловіком. Я майже не їм, не сплю. Мене життя наче вирвали. Я вже де не була, і всі мене туди і сюди посилають. Мені так... Мене життя обірвалось. Я не знаю, що казати дитині своїй, яка мене запитує, де папа, чому папа не виходить на зв'язок. Представник військової частини, де служив Арсен, сказав Тетяні, зараз потрібно чекати, говорить жінка. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Засоби маскування і тактичної медицини, теплі речі та одяг для цивільних доставили до Херсона працівники Укрпошти. Допомогу збирали разом з волонтерами та громадськими організаціями, розповів директор Миколаївської та Херсонської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Євген Косоруков. Волонтер Херсонського гуманітарного штабу Ігор Суркан говорить, що отримані речі призначаються жителям міста, також підтримують деякі військові підрозділи. Тут запити абсолютно різні, я так скажу, від туалетного паперу до мастил, якими треба змащувати там зброю і так далі. Тобто тут діапазон, він такий абсолютно різнорідний. Зрозуміло, що ми починаємо потрошки готуватися і до зими, тому що це і пов'язано з теплими речами, це пов'язано із формою. Сьогодні ми отримали маскувальні сіті. Самі розумієте, для того, щоб зуміти краще приховати деякі наші можливості від сил противника. Також отримали хвостовики, підлоги теж, до речі, дуже необхідно. Хлопці далі знають, що з ним робити. Отримали бандажі, які, безперечно, врятують життя. До Херсонської міської клінічної лікарні імені Євгена Карабелеша передали набір хірургічного обладнання. Ми придбали це обладнання завдяки спільній праці з Київською школою економіки. В тому числі нагадаю, що ми випустили в продаж марку Херсонська область «Краса та велич» за 536 гривень, 500 з яких це були донатні гроші. За майже 2 години. Всього на всього вони були розкуплені та на зібрані кошти, а це майже 500 тисяч гривень. Ми змогли придбати це обладнання, яке сьогодні і передаємо нашим шановним лікарям, які, не дивлячись на постійні обстріли, продовжують виконувати свої обов'язки. Керівниця закладу говорить, що це обладнання дуже важливе для лікарні. 1 серпня у нас був приліт в операційний блок, внаслідок чого, на жаль, і загинув лікар, і була важко поранена медична сестра, а також був пошкоджений оперблок, і в тому оперблокі знаходилось, ну, знаєте, найкраще наше обладнання для операцій. Тепер, каже Алла Малицька, хірургічне відділення лікарні зможе відновити повноцінну роботу. Федір Бондар, Суспільне новини, Херсон. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. У чому наша суперсила? Українці цю рису мають просто від народження. Якщо нею правильно навчитись користуватися, то можна буде досягти чого завгодно. Що таке соціальні стереотипи?
Завжди є факти, яких ви, можливо, не хочете помічати. Хто такі тролі і боти? Вони можуть створювати 100 дописів за годину, що не властиво людині. Як із ними боротися? Та як споживати інформацію під час війни? Кілька лайфхаків під час всеукраїнського уроку єдності. 6 жовтня у п'ятницю на усіх місцевих каналах Суспільного мовлення.